Екологія, економія, ефективність. До прогресивних європейців, основних флагманів у будівництві та архітектурі, все активніше долучаються українці. У рамках спеціалізованої виставки-конференції, що зібрала у Дніпрі учасників і гостей з усієї країни, яскрава презентація від компанії «Qualità Italiana». Поскольку это мероприятие проходит по теме экологии, теплоизоляции и таких инновационных технологий, то мы нашли замечательную фабрику, которую сегодня представили, это Kelly Color. У них это флагман экологически чистой продукции в Италии. Это флагман в сфере теплосбережения, звукоизоляции. Гості з Італії спеціально прилетіли до Дніпра, щоб оцінити можливості і перспективи виходу на український ринок. Побаченим залишилися задоволені. Мені дуже приємно знаходитися сьогодні здесь, в Дніпрі, на конференції і представити нашу фабрику Kelly Color, а також нашого партнера, компанію «Qualità Italiana» в лице директора Ірини Касьянової. Наша фабрика основана в 1970 году, и ей почти уже 50 лет. Мы производим краски с применением новейших, в том числе и нанотехнологий. В сотрудничестве с компанией «Qualità Italiana» мы изучаем потребности украинского рынка и готовы предоставить нашу продукцию для применения. «Qualità Italiana» – італійська якість – словосполучення, яке говорить саме за себе і означає безумовне задоволення і довговічний результат. Фабрика «Kelly Color» відома у всьому світі інноваційними фарбами, які вирішують більшість актуальних проблем у інтер'єрі та екстер'єрі помешкань. У этой фабрики множество направлений деятельности, в том числе, конечно, инновационные технологии. Это термоизоляция, звукоизоляция, о гидроизоляции я уже сказала, антигрибок, антиплесень. Причем термоизоляционные краски не только для интерьера, но и фасадные. И от чего я больше всего в восторге, это гидроизоляционная краска. Почему? Многие фабрики изготавливают гидроизоляционное покрытие, но именно у этой фабрики продукт уникален. Уникален своим температурным режимом, то есть от минус 30 и до плюс 120. Лінійка Ecological унікальна тим, що нею можна покривати абсолютно різні поверхні – від альтанки у саду до меблів у кімнаті. Фарби виготовлені на водній основі. Саме цим пояснюється їх назва. А застосовувати їх можна практично скрізь. Основна причина, чому от іменно для мене, чому іменно Kelly Color? Потому что все свойства особенные, которые мы рекламируем, которые помогают людям решать какие-то сложности, трудности в дизайне, в ремонте и в повседневной жизни, что каждое свойство продукта сертифицировано. Не просто продукция фабрики, а каждое свойство сертифицировано европейскими сертификатами. Якщо ви цінуєте власне здоров'я і безпеку життєвого простору, то унікальний продукт, що відповідає всім європейським вимогам та стандартам якості, до ваших послуг. Дозвольте собі розкіш жити якісно з продукцією від «Qualità Italiana».